Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв». Вітаємо усіх сильних тілом та духом. В попередніх програмах «Дім бойових мистецтв» ми розповідали про кікбоксинг, бокс, боротьбу, тайський бокс. Ну, але є один вид бойового мистецтва, який їх об'єднує. Називається він ММА. І від сьогодні Федерація кікбоксингу «Будокан» відкриває секцію ММА – змішаних бойових мистецтв. Що таке ММА, розкаже людина, яка спеціально прилетіла за океану, аби тренувати вихованців Федерації «Будокан». Mixed martial arts, перекладі бійцівське мистецтво, змішане бійцівське мистецтво. Засновано воно в загальному як з 91-го року, але звичайно, що воно продовжує свій шлях ще в далекому минулому. І на сьогоднішній день дійсно змінились деякі правила бійцівських клубів, і дуже багато молодого покоління, підростаючого, які хочуть, звичайно, закалити в собі характер якийсь надзвичайний, бути в спорті, звичайно, працювати. Дуже багато молоді приходить до нас в школу тренуватися, і я думаю, це дуже перспективний спорт. Досьє Юрій Переходько, представник США з ММА. Займається змішаними бойовими мистецтвами з 1996 року. Чемпіон Америки з ММА 2000 та 2001 років у Флориді. У 2002-му переможець змагань з тхеквондо. Тренер Рофика Будокан зі змішаних бойових мистецтв. Які ж класичні види бойових єдиноборств об'єднує ММА? В першу чергу ММА включає в собі бразильське джиу-джитсу, кікбоксинг, бокс. Багато людей проходить з карате так само, з самбо, бойове самбо. І працюють як ударна техніка, так і боротьба в партері і в стойці. Яких відомих людей отак можете на гора назвати, які вийшли з ММА? Ну, я хочу назвати, якщо всі знають, в Росії це Федір Емельяненко, який дуже достойний боєць. Не знаю, чи він ще виступає, але це дійсно такий взірець якби російського ММА. Досьє Федір Емельяненко – російський спортсмен українського походження. Борець дзюдо, спеціаліст зі змішаних бойових мистецтв. Чемпіон світу з ММА у важкій і вільній вагових категоріях. В ММА поєднуються дуже гарні види спорту, такі як кікбоксинг, бразильське джиу-джитсу, бокс, вільна боротьба. Всі ці види вони допомагають один одному, доповнюють один одного. Спортсмени стають різноплановими. І тому сам боєць, котрий вже в ММА досягає певних вершин, то він, можна сказати, такий неуразливий стає. Досьє Ростислав Саєнко, головний тренер Федерації кікбоксингу «Будокан», заслужений тренер України з кікбоксингу. Для всіх, хто цікавиться змішаними бойовими мистецтвами, тренер Федерації розповів, як тренуються бійці з ММА. Відбувається розмінка, щоб всі були дуже хорошо розігріті, після чого деякі хлопці стають на мішки, відпрацьовують, так само працюємо в партері, в стойці, в боротьбі. І, звичайно, що міняємось. Після чого працюємо в парах, і в нас 2-3 рази на тиждень відбувається спарінг-партнером бої по ММА. Це вже виходить як змішане, і ударочка, і боротьба, і все, що включає в себе. Готуємо універсальних бійців, і тим більше, що хлопцям чи дівчатам це подобається. Вони закаляють, в першу чергу, себе і піднімають свій характер.
ММА мені подобається в тим, якби ми можемо тут застосовувати будь-які прийоми. Нам подобається найбільше застосовувати прийоми боротьби. Прийоми з вільної боротьби, з греко-римської боротьби, з бразильського джиу-джитсу. Тут поєднується боротьба в партері. Тобто, якщо в одному спорті ми можемо тільки боротися, або в боксі, наприклад, боксувати, або в карате тільки бити ногами, в ММА ми можемо тут все застосовувати, всі прийоми бойових мистецтв. Змішані єдиноборства в нас зараз є надзвичайно популярним видом спорту. Дуже швидко розвивається він не тільки в Європі і Америці, а й в Україні. ММА дає всебічно розвиватися спортсменам не тільки в бійцівській техніці, а й в техніці боротьби, боліві, удушаючі прийоми, удари руками, ногами, коліньми. Ну, надзвичайно ефективний і цікавий вид спорту. Звичайно, це дуже добре, якщо відкривається якась нова секція, особливо, якщо вона пов'язана з бразильським джиу-джитсу, де використовується така техніка. Тобто це появляються нові якісь люди, з якими можна буде поборотися, спробувати свої сили і, можливо, навіть дещо підказати. В ММА бразильське джиу-джитсу – це є як окрема база. Тобто, взагалі, боєць ММА не представляється собою такої важливої персони, якщо він не володіє технікою партера. Тому бразильське джиу-джитсу входить обов'язковим підготовку бійця ММА. Змішані бойові мистецтва зараз активно розвиваються. Ними цікавляться, займаються і, що головне, проводять змагання. Такі нещодавно відбулись і у Рівному. Ну що, раді тебе бачити вже на секції ММА? На змаганнях ти вже брав участь? Так, я в другому раунді програв в партері, але перший раунд відроботав нормально. От. У мене все вийшло добре. Але в другому раунді він партер, треба насчет партера поработати. От, бо в арбітрі не погано, тому що я тільки недавно ходжу на бразильське джиу-джитсу, я займався боксом, тайським боксом. Дуже приємно, що федерація Будокан розвивається. В нас є вже школа ММА, і надзвичайно приємно, що в нас підтримує в цьому ТРЦ «Чайка». Так, саме ТРЦ «Чайка», як надійний друг і партнер федерації Будокан, допомагає спортсменам тренуватися і пізнавати все нові і нові бойові мистецтва. Прийти в зал, позаніматися, хороший зал. Іменно коли приходив в зал, так іменно коли займався там бокс, тайський боксом. Прийшов новий зал, у мене з'явилися зовсім різні там друзі, іменно тренер. От, як ми всім советую, щоб займалися спортом, неважно яким. І це там приблизно там бокс, тайський бокс, іменно чи там хтось качається. Ну, щоб не сиділи іменно вдома. Спорт це хорошо. Займаюся вже 4 місяці бразильським джиу-джитсу на фабричній сіма, так що заходьте, будемо боротися. А ММА, як ти ставишся до цього роду бойового мистецтва? Хочу. Капець, хочу на рінг, хочу боротися. Ну, треба ще працювати. Я прийшла на боротьбу, так що я знаю, чим я займаюся. Мені це подобається займатися, хожу кожного дня на тренування. Боротьба є боротьба, спорт є спорт. Ну, але тут поєднання не тільки боротьби, а ще й ударної техніки, руки-ноги. Руки-ноги, так. Чим махати руками, ногами, це не спорю. Теж треба вміти, ну падати на попу теж треба вміти, бо без цього теж ніяк. Боже, ледицю ти будеш підготовлена? Звісно. Да. Поєднуємо змішані єдиноборства, ми збираємося тут всі. Карате, бразильське джиу-джитсу, вільна боротьба, проводимо спаринги. До цього в нас не було такої секції, як ММА, адже це йде нам на користь, відволікає дітей від вулиці, наркоманії, алкоголізму. Навіть маленьке спілкування з людьми, якими це займається спортом, яким чимось цікавиться, ще. Це твій світ, в якому ти живеш. От і все. Це ММА. Сьогодні ми стали багатшими. У нас відкрилася секція ММА.
І я хочу подякувати Юрію, котрий приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки, поділитися досвідом, показати, що таке дійсно ММА в міжнародному розумінні цього слова. І що він, за допомогою його, наша молодь прийде з підворотень сюди займатися ще одним дуже гарним, яскравим видом спорту. Дякую, Юра. Дякую. Наша співпраця з Юрою, надіюсь, буде дуже ефективною, тому що ми будемо поєднувати техніки бразильського джиу-джитсу не тільки в партері, а й будемо відпрацьовувати удари в стійці. І надіюсь, що в найближчий час наші спортсмени покажуть гідні результати не тільки на обласному рівні, а й на всеукраїнському і на міжнародному. Перевагою Федерації «Будокан» є те, що кращі з кращих бійців в перспективі поїдуть до Сполучених Штатів Америки, аби виступити на змаганнях з ММА. Дивлячись на школу, яка в нас вже існує, достатньо дуже цікавих і перспективних бійців, які дійсно достойні поїхати за кордон і так само в Україні виступати по ММА. Неважливо, яким спортом ви займаєтесь – кікбоксингом, боксом, вільною боротьбою, самбо – ви можете спробувати свої сили в змішаних бойових мистецтвах. ММА від сьогодні в залі на Грушевського, 41. Федерація кікбоксингу «Будокан» запрошує. Дамо слово тренеру. Запрошуємо всіх в «Будокан» на секцію ММА. Будемо всіх дуже раді бачити. Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.